Олег Ляшко, Радикальна партія. Вчора «Нафтогаз України» звернувся з офіційною заявою до Кабінету міністрів України із вимогою усунути монополію Фірташа на ринку постачання газу для населення. Те, про що стверджувала фракція Радикальної партії, про те, що Фірташ, Льовочкін і компанія продовжують грабувати українців під прикриттям президента Порошенка, домовившись із ним, а за цю корупцію на нафтогазовому ринку мають платити дід-баба в селі, мають платити пенсіонери, мають платити безробітні і робітники, які отримують невеликі зарплати. Тому фракція Радикальної партії вимагає від уряду, оскільки у нас є такі псевдопостачальники газу, переважна більшість яких належить Фірташу, вони є непотрібними посередниками на ринку газу для населення, не несуть відповідальності та ризиків, пов'язаних із постачанням газу, не створюють додаткової цінності для споживачів. Ми вимагаємо від уряду прибрати монополію Порошенка, Фірташа, Льовочкіна із газового ринку України. Ця монополія – це чистої води корупція, за яку платять українські громадяни. Ця корупція виражається в встановленні абонплати за газ, за лічильники, коли люди, незалежно від того, споживають газ чи не споживають, мають сплачувати абонплату за лічильники. Ця корупція полягає у тому, що 24 мільярди гривень по року витягнуть з кишень українців і розділять між собою Порошенко, Фірташ і компанія. Ця корупція полягає у тому, що держава, маючи газорозподільчі мережі, втрачає на цьому, тому що ці газорозподільчі мережі безплатно багато років користуються Фірташ і компанія. При Януковичі отримали державні, народні газорозподільчі мережі, адже в селах люди будували за власний кошт газопроводи. Сьогодні цими газопроводами користуються Фірташ, Льовочкін і компанія під прикриттям, під дирявим дахом президента Порошенка і ця корупція, яку сплачують кожен українець. Тому ми вимагаємо від уряду і зараз фракція Радикальної партії. Ми в повному складі йдемо на засідання уряду для того, щоб вимагати від уряду прийняття рішення про повернення під державне управління державної власності, народної власності, щоб позбавити олігархів джерела корупції за рахунок українських громадян. 10 квітня ми йдемо на засідання НКРЕКП, щоб домогтися від них скасування рішення по абонплаті. І сьогодні в Україну повертається президент Порошенко. Ми вимагаємо зустрічі президента з фракцією, щоб відправити у відставку голову НКРЕКП Рошенівського Вовка.